Відповідно до статті 74 закону України про вибори народних депутатів заборонено розміщення агітаційних матеріалів на будівлях автовокзалів, автостанцій та залізничних вокзалів. В цьому випадку спостерігачі звернулися в правоохоронні органи. Крім того, в цьому ж самому населеному пункті на центральній площі на електроопорах була зафіксована агітація кандидата в цьому самому ж окрузі від партії «Слуги народу». Вона була розміщена на електроопорах, що суперечить правилам благоустрою населених пунктів. Тому спостерігачі також написали відповідну заяву.